Шляхетний вчинок. Вона знайшла на вулиці портмоне з кругленькою сумою і все до копійки повернула власникові. Це сталося в Івано-Франківську. Вчителька малювання, 62-річна Христина Дувірак, розповідає, помітила гаманця в крамничному візочку неподалік супермаркету. Відкрила, там майже 8 тисяч гривень і купа документів. Паспорт, права і техпаспорт. Що робити з чужим загубленим скарбом, навіть не розмірковувала. Одразу викликала поліцію. Стоїть візочок, якими користуються покупці, а зверху на поручнях лежить гаманець чорний, такий з ручечкою, ну, товстенький, видно, що шкіряний. Справа в тому, що я розумію одне, що як я ці гроші би взяла, то я могла втратити потім більше. І я це прекрасно розумію, що Бог є, він все бачить. Патрульні швидко розшукали власника гаманця. Той уже дістався додому і навіть не здогадувався, що загубив гроші і документи. Побачивши на своєму порозі поліціянтів, був надзвичайно здивований. Вчителька знайшла, передзвонила до нас, ми приїхали, знайшли вашу адресу і завезли. Дякую, хлопці. 7514 гривень. Ви собі порахували. І посвідчення свідоцтва. Щасливий власник портмоне був просто приголомшений, одразу зателефонував шляхетній учительці і подякував за пильність і чесність. Це один з небагатьох випадків, які сталися у місті, коли люди знайшли і повернули і гроші, і документи. Я не вважаю, що це надзвичайний вчинок. Звичайно, я зробила так, як має поступити кожна нормальна українська людина.